Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Весняний день, рік годує. Чи буде нам що їсти цього року, може спрогнозувати наш гість. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук Владислав Черчилль. Рада вас вітати у нашому прес-центрі. Дійсно, розкажіть, будь ласка, як аграрії готувалися до польових робіт і чи вчасно почалася посівна у цьому році? Ну, насамперед, я хочу спам'ятати, що ми вчора-позавчора відмічали дві таких великі дати. Це День примирення та пам'яті і також перемоги над нацизмом. Ну, наша країна, вона понесла дуже значні такі втрати в цій війні, і ми повинні пам'ятати, щоб ніколи знов це не повторилось. Розпочинаючи аналіз стану, сільхозробіт, які тривають на сьогоднішній день, хотілося б сказати, що весна у нас дуже холодна і затяжна. Я вже неодноразово це в різних ефірах говорив, і ви бачите, що вона продовжується. Я колись давав такий прогноз, що буде до 15 травня так прохолодно, і ви бачите, що тепла ще не було. Але посівна, незважаючи на ні на що, вона триває. Я хочу сказати, що саме ранні ярові культури посівна вже закінчилась. Ми спостерігаємо незначний недосів в деяких областях. У нас в області практично 100% там посіяння, все, що заплановано, це ячмінь ярий на площі приблизно 130 тисяч гектарів. І гороха 16 тисяч, і ярої пшениці десь 3,5 тисячі гектарів. Але вже отримані сходи у цих ранніх зернових і зернових культур. Але далі триває посівна саме пізніх ярих культур. Це кукуруза в першу чергу і соняшник. Десь посіяно вже близько половини всіх запланованих площ. Посівна триває, але погода вона не дає так добре нам почуватись в цьому плані, тому що ви бачите, що дуже доволі таки часто йдуть дощі. Вже випало десь приблизно півтори норми, ну саме от за квітень опадів, півтори кліматичної норми. Якщо говорити про вологу ґрунті, то вона теж переважає середню багаторічну десь в півтори рази. Ну, начебто, в принципі, погодні умови складаються і непогано з одного боку, а з другого боку, в принципі, не вистачає тепла, тому що вже тривалий час десь на глибині 10 сантиметрів тривається температура 10-12 градусів, вона не наростає. Тобто будуть затримувати сходи пізніх ярих культур. Ну, з невеличким запізненням ми все ж таки йдемо. В минулому році, незважаючи на те, що теж було дещо повільніше посівна кампанія, тому що минулого року теж весна була прохолодна, але все одно вона була більш так жвавіша, ніж сьогодні. Ну і хотілося б сказати, що сума активних температур навіть з прохолодним минулим роком десь відсотки на 50 менше, ніж минулому році. Тобто нам не вистачає тепла на сьогоднішній день. Ну, дійсно, навіть наприкінці квітня на Київщині, якщо не помиляюся, випав сніг. Ось як на рослини впливає сніг навесні, і чи є від цього якісь позитивні моменти або ж виключно от пагубні? Ну, в принципі, якщо далі потім буде наростати тепло, то в принципі воно може і позитивно, якщо тільки випадає сніг на холодностійкі культури. Безумовно, для кукурудзи, для соняшника це дуже погано, якщо сніг випадає. Але на сьогоднішній день сходи тільки-тільки той, хто раніше посіяв соняшник чи кукурузу, починають появлятися. Ще нема повних сходів. Повні сходи ми отримали тільки на ранніх ярих зернових культурах. Тобто, в принципі, якщо хтось отримав сходи, це негативно. Але я вважаю, що ніхто не отримав до цього часу, тому що температурний режим не дозволяв отримати сходи цих саме пізніх ярих культур.
Начебто і непогано, що у нас такий режим вологозабезпечення, вологи більш ніж достатньо на сьогоднішній день. Не знаю, як буде далі розвивати ситуація. Але справа в тім, що ці погодні умови, вони не дають вчасно боротись бур'яною рослинністю. І багато хто не може внести гербіциди, які контролюють засміщеність полів. І можна очікувати, що будуть поля в цьому році дещо засміщені саме бур'яною рослинністю. Побачимо, може дещо пізніше. В принципі, ще сроки вони не зовсім такі пізні. Ми якраз виходимо вже з оптимальних сроків для пізніх ярих культур, але в принципі я вважаю, що все ще може бути добре і буде залежатися від перебігу погодних умов влітку, і в осени. Бо якщо ви пам'ятаєте, минулому року у нас літо закінчилось 17 жовтня. Якщо така ж буде температура і в цьому році, то в принципі все буде добре навіть для пізніх культур. А взагалі ви можете пригадати якийсь, можливо, конкретний рік, коли умови там погодні, кліматичні, вони були не ідеальними, а, скажімо так, оптимальними, найоптимальнішими для того, щоб зібрати гарний врожай? І що це мають бути за умови такі? В принципі, на сьогоднішній день, незважаючи на те, що немає тепла, можна сказати, що це оптимальні умови. Вологи достатньо. Якщо б ще температура була б на 5-10 градусів вище, ніж вона є на цей час, то взагалі було б все добре. Тобто можна сказати, що навіть у ці умови, вони непогані для культур сільськогосподарських, і можна навіть на сьогодні можна очікувати непоганий врожай, тому що оця прохолодна погода, вона стримує розвиток комах. В принципі, нема такого значного заселення посіву комахами. Також стримує розвиток і хвороб на цих культурах. Тобто, поки ми ще, я вважаю, що навіть ці приморські, вони не такі ж страшні для тих культур, які на сьогоднішній день вже вегетують в полі. Тобто можна очікувати на непоганий врожай цього року. Ну, все буде залежати від того, як далі буде погодні умови складатись. Якщо буде достатньо опадів, якщо буде достатньо тепла, от на сьогоднішній день це головне – це тепло. Якщо аграрії вчасно внесуть всі засоби захисту, то в принципі можна очікувати на непоганий врожай. Нічого страшного на сьогоднішній день немає. Є деякі предостороги, але в принципі все поки що позитивно. Прогнози втішні. Да, прогнози втішні. Да. До речі, ви сказали з приводу якихось додаткових, як я розумію, речовин для оптимізації врожаю. Скажіть, взагалі можливо досягнути і отримати високий рівень врожаю без хімізації, без використання якихось речовин додаткових? Неможливо. Якщо ми навіть перейдемо на гранічне землеробство, це безумовно призведе до загального зниження валового виробництва зерна чи інших продуктів, олійних, технічних продуктів. Тобто хімізація, вона потрібна в кожному окремому випадку своя хімізація. Наприклад, нам необхідно для того, щоб отримати врожай, внести добрива, тому що ми з врожаєм частину поживних елементів забираємо з поля. Нам необхідно для захисту цих полів, посівів від бур'янної рослинності вносити гербіциди. Нам необхідно захищати від комахів, від комах і грибкових захворювань, а це інсектициди і фунгіциди. Тобто це необхідно робити і завжди сільхозвиробництво, інтенсивне сільхозвиробництво, воно передумова є внесення цих хімічних речовин. Просто необхідно їх носити правильно, тим регламентом, який розроблений, в тому числі науковими установами, щоб не шкодити, перш за все, екології
наші. Ну, тобто, взагалі вони не шкідливі для ґрунтів? Ну, тут важко сказати. Деяка шкода, безумовно, є, а якщо, ну, але якщо притримуватись тих регламентів, які розроблені, це буде шкода мінімальна. А людському організму можуть зашкодити такі речовини? Якщо правильно їх носити, то, як правило, якісь часткові залишки вони залишаються в сільгоспвиробах, але їх дуже мало. Тобто такої шкоди значної не буде. Ну, ви знаєте, якщо у нас розвивається органічне землеробство, воно ж не просто так розвивається. Безумовно, вся органічна продукція, вона більш здорова, вона менш шкідлива для організму, але і тут треба зразу сказати, що може навіть в два, може в три рази може впасти врожайність всіх культур, які ми виробляємо. А ми ж, крім того, що споживаємо, тут внутрішнє споживання у нас є, то ми також і експортуємо продукцію, ми отримуємо за це якісь валютні надходження, тим паче, що останнього часу вони складають десь 40-45% від загальної надходження валюти. Тобто, якщо ми хочемо залишатись не просто аграрною країною, а експортно-орієнтованою, то нам без цього не обійтись. Да. Скажіть, зараз буде таке доволі банальне, але популярне питання. Сьогодні українські аграрії, безпосередньо аграрії Дніпропетровщини, надають перевагу вітчизняному насінню чи іноземному? Яке з них, можна взагалі відповісти на питання, яке з них краще, яке з них краще адаптується до наших ґрунтів? Ну, це чергове таке запитання, воно часто звучить. Значить, я хочу сказати, ну, перш за все, що, як на мою думку, і враховуючи те, що я все-таки вітчизняний селекціонер, то вітчизняне воно краще. Воно краще, і тут зрозуміло чому, тому що це насіння і ці сорти, гібриди, вони вироблені саме в Україні, створені в Україні, вони адаптовані до цих умов. Ну, були такі проблеми незначні. Це, перш за все, це в насінництві. У нас було, ну, деякий час насінництво було неконкурентоздатним по відношенню з іноземними компаніями, іноземним насінням. Але на сьогоднішній день вже побудовано такі потужні комплекси, які, в принципі, надають можливість виробляти і вітчизняне насіння, теж доволі таки якісне і яке може конкурувати з іноземними компаніями. Тому я би закликав би всіх би все ж таки придивлятись і орієнтувати саме на вітчизняний продукт, тим паче, якщо ви покупаєте вітчизняне, то весь дохід, він залишається тут, в Україні, створюються нові робочі місця. Тобто все так позитивно складується для України в цілому, ну і для вас же ж агровиробники, тому що фактично, купуючи іноземне, ви переплачуєте. Я вважаю, що це так. Дякую за відповідь. Ви спрогнозували, що буде непоганий врожай, всі надії на це, скажімо так. А чи можемо ми зараз вже спрогнозувати ціни на хліб, хлібобуличні вироби, там соняшникову олію? Ну, знаєте, таке дуже важке запитання, вони вже дуже так значно здорожчали, і хотілося б сказати, що це дорожчання, воно триває. І нема поки що таких сигналів, які би говорили о тому, що буде щось дешевше. Ми ввійшли в таке стійке підвищення цін, на це звернула і ФАО ООН, що ціни зростають, і вони будуть зростати, ціни. Ще минулу річ ми бачили, що сільгоспродукція, вона була дуже дешева, і навіть деякі вироби, ну, виробляли практично там по собівартості, продавали, то на сьогоднішній день це пройшов час, коли сільхозвиробник може якось заробити. І дійсно, саме для сільхозвиробника це позитивний такий момент, але тут треба, враховуючи ще момент такий, що дорожчає все, не тільки сільхозпродукція. І електроенергія дорожчає, і добрива дорожчають, і заходи, значить, захисту теж, в общем, дорожчає. Тобто дорожчає все вокруг. Безумовно, буде дорожчати і сільськогосподарська продукція.
І навіть от зараз такий тренд пішов, враховуючи, що у нас небагато залишилось зерна. Ми, в принципі, ще не вибрали той меморандний ліміт по експорту пшениці. У нас десь приблизно 2 мільйони ще залишилось, можна буде експортувати до нового врожаю. І також десь приблизно близько 5 мільйонів по кукурудзі. Але я хочу сказати, що в зв'язку з тим, що ціни такі високі, то і експорт не такий уж і жвавий. Тобто, в принципі, з одного боку це позитивно, але з іншого, ну, це теж, безумовно, ситуація на ринку робить таку менш активною, скажімо так. Ну, до речі, хочеться акцентувати увагу саме на соняшниковій олії, тому що зовсім нещодавно на неї теж піднялася ціна. Це пов'язано з тим, що ви сказали, що зростає у ціні все абсолютно. Угу. І... Ну, воно, я думаю, що перш за все оцей стрибок, несподіваний стрибок, ніхто його не очікував, ніхто його не прогнозував, який відбувся в другій половині 2020 року. Значить, він відбувся і на зернові, і безумовно, на олійній культурі. Ніколи таких високих цін не було. Дуже дивно, безумовно, але я думаю, що це перш за все пов'язане з тим, що країни зараз запасаються продуктами харчування в зв'язку з тим, що побоюються, що можуть бути проблеми з забезпеченням населення. Тому і ціни і виросли, і вони далі продовжують рости. І я хочу сказати, що саме на олію, да, дуже підросли вони, але не більше. Більше за всього підросли ціни на цукор. От цукор значно подорожчав, в рази подорожчав. І у нас не вистачає цукру, тому що дуже багато у нас завозиться тростникове серця. І от ми вже знаємо, що на ринку у нас немає цукру, і зараз заводиться цей сирець для виробництва цього цукру. І на сьогоднішній день, якщо раніше цукрового буряка висівалось мільйони гектарів, то ми от посіяли, вже зараз закінчилась кампанія посівна цукрового буряка, 223 тисячі гектарів всього-навсього. Тобто, ну, таких об'ємів, я думаю, що занадто мало для забезпечення не тільки внутрішнього, а тим паче ніхто не буде його експортувати, хоча там на великий об'єм все ж таки цього цукру експортується. Тобто, от де можна було би Україні піднятися на виробництві цукру, але враховуючи те, що ціни зростають, але поки що нема виробників, хто би бажав би виробництва цього продукту. Ну, завжди часто питають відносно гречки. От у нас останнього року часто теж, значить, падають площі під цю культуру. Але я хочу сказати, зараз, значить, уряд все робить для того, щоб підняти ці площі, навіть створення програми дотацій, якщо фермери будуть виробляти гречку, вони там будуть з кожного гектара по 3,5 тисячі компенсувати на виробництво цієї гречки. Ну, побачимо, сприяє це підвищену площу, але ні, побачимо. Я хочу сказати, що це така культура, хоч на неї дуже багато говорить, це така політична, але це не саме, значить, проблема культура в нашому забезпеченні продовольчої безпеки, скажімо так, не першочергова культура. Ну, дійсно, з'явилася нещодавно інформація, що нібито Росія припиняє експорт гречки в Україну, і вона у нас буде там до вересня коштувати 50 гривень, а то, можливо, навіть, ну, більше. Ну, дійсно, у нас ще можна, значить, отримати таку ж гречку ще з Білорусі, так. Також ми китайську гречку теж експортували. Тобто я не вважаю, що це дуже також, ну, значна проблема, але гречки не вистачає і в Росії теж. Ця культура, вона відносно важка вирощування, хоча, в принципі, я вважаю, враховуючи те, що її можна сіяти навіть всередині літа, тобто можна збільшувати, ще можна збільшити посіви цієї культури, скажімо так.
Що ж, дякую вам за відповіді. Час нашої прес-конференції добіг кінця. Сьогодні говорили про прогнози на врожай 2021 року. Відповідав на всі наші запитання наш гість, директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук Владислав Черчилль. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!